Добрий вечір. В прямому ефірі «Тема дня» про допомогу безпритульним тваринам у Вінниці. Говоримо сьогодні. Нагадаю, волонтери у місті облаштували 20 поїлок для бездомних тварин. Де їх облаштували, як вдалося зібрати кошти і чи долучаються вінничани до допомоги чотирилапим, про це говоримо сьогодні в ефірі «Теми дня» з ініціаторкою встановлення поїлок, волонтеркою Анастасією Троян та волонтеркою Ксенією Корчак. Вітаю вас, пані Настю, вітаю Ксенію. Нагадаю, сурдопереклад нашої розмови здійснює Марина Нікітіна, 55-29-92, телефон прямого ефіру, телефонуйте, ставте свої запитання, долучайтеся до обговорення. Перш ніж розпочнемо розмову, пропоную подивитися, де і як встановлювали поїлки. Олена Карбівська дізнавалася більше. Дивимось. Анастасія Троян та Дар'я Люлевич ідуть перевірити, в якому стані зараз знаходяться поїлки для безпритульних тварин. Одна з поїлочок розташована на вході від вулиці Хлібної. Ідею таких поїлок Анастасія, каже, підгледіла у житомирських волонтерів. Дівчина створила спільноту у соцмережі, де учасники обговорювали дизайн та локації для встановлення мисок. Я дизайнер, тому я, в принципі, могла запропонувати. Скинула макети, дівчата узгоджували, ми там сперечались про розмір, які вони мають бути, які кольори, щоб це було і досить яскраво, і в той же час вони якби не вигорали. Усього встановили 20 таких поїлок. Є вони на вулиці Київській, у Центральному парку відпочинку, у мікрорайонах Вишенька та Сабарів, на Тяжилові. Аби бажаючим було легше знайти, на Google мапі нанесли відповідні координати. Хто де живе, кому куди буде більш комфортно доїхати, встановити, бо я живу на Космонавтів і моя подруга, з якою ми також були у цій групі, і ми встановлені на Космонавтів там по алеї біля літака та у лісопарку. Ще одна така поїлка знаходиться біля книжки. Тут Суспільне зустрічається з Ксенією та Дариною. Дівчата теж займалися встановленням поїлок. Ми створили інстаграм-спільноту, вона називається Good Life for Pets. Там в описі самої спільноти ви зможете знайти локацію кожної поїлочки, де вона знаходиться через Google Maps. Ми викладемо туди картку, на яку ми збираємо кошти. Ксенія каже, впоратися з такою роботою їм було важко. Земля суха, лопата не влазила в землю. Тут тяжело було, звісно, везде. Ми підливали воду, розмягчали землю і копали. Глибина десь така приблизно була. Якби не ребята, ми б не справились. Перевірити зручність розміщення поїлки Ксенія просить Максима Воєводка та його Кокса. Ну, я вважаю, що це правильно. У спільноті волонтери оголосили новий збір грошей. Анастасія розповідає, їх витратять на годівниці. Туди містяни зможуть насипати корм для безпритульних тварин. Будемо робити скрін кожних поповнень на карту. Тобто дякувати людям, що вони скидають, відчитуватися, надсилати чеки, надсилати фотографії, що ми зробили, тому що зараз багато хто наживається на цьому. Поки ж поїлки будуть укріпляти цементом, аби їх не можна було поцупити. Отже, Анастасія, як виникла ідея встановити у Вінниці поїлки для тварин? Виникла ідея досить швидко. Я відкрила інстаграм і побачила пост про те, що на Житомирщині виготовляють і встановлюють подібні поїлки. Я зробила скрін і подумала, чому б її не зробити в місті Вінниця. Багато бажаючих буде, 100%. Я знала, що студенти зараз цікавляться безпритульними тваринами, допомагають. Я спілкуюся з студентством, тобто я розумію, про що говорю. Я створила сторіс, відмітила деякі групи міста Вінниця і почали долучатись до мене люди. Це було близько 15 осіб, десь 15-16 осіб було всього. Ми створили групу у Вайбері для того, щоб обговорювати, як будуть виглядати дані поїлки, яка це буде конструкція, кольори. І безпосередньо до поїлок, що це за поїлки, як вони виглядають, де ви придбали оці от спеціальні мисочки, як ви їх підбирали під тварин? Я створила в групі опитування, як бачать це волонтери. Вони сказали, що це повинна бути ніжка, кріплення, і мисочка повинна бути прикріплена до цієї конструкції, щоб тварини не могли перевернути або ж там прилипнути.
або люди також вкрасти. Ксенія, ви встановлювали ці поїлки, як стало зрозуміло із сюжету. Де ви їх встановлювали і чи були труднощі при встановленні цих конструкцій? Вони встановлені по місту Вінниці. Я з своїми друзями в парку встановлювали, на Тяжилові, біля самольоту. Ну, труднощі були так, як земля була дуже жорстка. Ми наливали воду, розмягчали її, копали. І треба глибину було, ну, глибоку викопати. І якщо б не хлопці, ми б самі не змогли викопати. Тому що дівчата спробували, але не вийшло в них. Пані Анастасію, а яка логіка розміщення цих 20 поїлок? Як ви обирали райони міста, де вони будуть стояти? Ця ідея виникла досить швидко. Я написала дівчатам-волонтерам, хто з якого району. Більшість дівчат було з центрального району, Вишеньки, Київської, різних районів Вінниці. Тобто я написала кожній і сказала, якщо ви орієнтуєтесь в даному районі, будь ласка, запропонуйте місця, де ви бачите, що багато скупчення тварин безпритульних. Кожна з дівчат запропонувала, надіслала мені локації, де б хотіли бачити ці поїлочки, запитувала знайомих, друзів, де було б логічно розташувати їх. І ми, відповідно, вже так розташовували. Найбільше знаходиться безпритульних. Так. То де скупчення безпритульних тварин, там ви там розташовували там ці поїлки. А для кого вони призначені? Вони призначені для собак, котів? Для собак, котів, для тобто всіх. Для всіх. Да, ви орієнтувалися на всіх тварин. Вони посаджені так низько, щоб могли і коти підійти, і собаки. Якщо говорити про вінничан, які хочуть допомогти собакам, я так розумію, вони мають наливати воду в ці поїлки. Де їм дізнатися, де вони розташовані, ці девайси? Щоб уникнути дану проблему, ми створили інстаграм-сторінку. Вже було сказано, що там, в шапці профілю, ми подали посилання на Google Maps, де розташовані ці дані поїлочки. Щоб люди могли йти з дому і не шукати їх, що десь в цьому районі розташовані, а чітко знати, куди потрібно принести водичку і налити. А як називається інстаграм-сторінка? Ще раз нагадайте, будь ласка. Good Life for Pets. Після того, як ви їх встановили, чи перевіряли ви, чи використовують їх тварини, Ксенія? Так, перевіряли. Їздили во время установления поїлок, підходили к нам животные і пили. Ми їх звали, підводили к поїлочкам і показували, що тут водичка, і вони пили. А яка ситуація з поїлками? Чи наповнені вони водою? Чи перевіряли ви, наприклад, це? Чи... Кожна з нас їздить по місту. І ми знаємо, де ми їх встановлюємо. Їздимо, перевіряємо. В машині возимо воду. А з якою періодичністю ви їх перевіряєте? Практично кожен день. Много моїх знайомих підходять, перевіряють, наливають, збрасують мені сторіс, що от ми налили. Настю, безпосередньо до конструкції цих поїлок, як ви їх розробляли, що брали за основу і чи витримають вони конструкція несприятливі погодні умови, наприклад? Розробляли ми, хоч це була металева ніжка, таке кільце, яке кріпилося до цієї ніжки, і в саме кільце входила мисочка. Далі причеплювалась зверху табличка з надписом, закликом. Дана конструкція досить така щільна, і вона здатна витримувати такі несприятливі погодні умови, адже після встановлення десь близько 3 днів почались дощі сильні. Тобто ми потім перевіряли, ходили, чи все добре, чи не погнулось, чи взагалі не попадали ці конструкції. Усе було добре. А як було зазначено в сюжеті, ви плануєте їх забетонувати, тобто ці конструкції. А яким чином ви це плануєте робити? Чи маєте ви, наприклад, дозволи там їх встановлювати і бетонувати поверхню? Чи отримували ви такі дозволи? Так, волонтери запитували дозвіл місцевої влади. Вона дозволила, і також вони нам радили забетонувати їх одразу. Проте ми вирішили, що логічно буде спочатку їх встановити, подивитися, як люди взагалі ставляться до даних розташувань, чи подобаються локації. Наприклад, деякі поїлочки нам дзвонили і казали, що ось тут незручно, ви могли б перемістити трохи лівіше, або тут ми робимо насадження, хотіли б, щоб ця поїлочка була там 5 метрів правіше або лівіше. Собаки ходять, п'ють воду так. І топчуть цвіти просто. І з цього ми переустанавливали вже в парку поїлку. Міняли місця, да. Ксенія, чи рахувала ви приблизно, скільки потрібно таких поїлок для міста Вінниці, аби забезпечити водою тварин безпритульних? Хоча б орієнтовно. Мені кажеться, около 100 треба. Так.
І ми робили пробне таке встановлення, 20 лише, щоб подивитися, як вже говорили люди, до цього ставляться, чи потрібні взагалі місту Вінниці такі поїлки. Люди були в захваті, людям сподобалось, багато позитивних відгуків. І далі ми будемо вже планувати робити їх більше, тому що впевнені і заручені людською підтримкою. Очень много бездомних животних просто зараз, очень много. У Житомирі волонтери облаштували 100 поїлок для тварин, з ким вони співпрацюють в цьому процесі. Давайте подивимося, з'ясовували наші колеги з UA Житомир. Давайте подивимося сюжет. Ми виготовили на даний момент 100 таких поїлочок і встановлюємо за заявками ОСББ, а також небайдужих мешканців, які мають змогу за ними доглядати. В літню пору року завжди стоїть велика потреба в забезпеченні питною водою безпритульних тварин. Цих 100 поїлочок обійшлися в 3400 гривень і комунальне підприємство «Зеленбуд» Житомирської міської ради надали нам дощечки саме для встановлення вже. Дуже чудова акція, і хай буде так завжди. Головне, щоб не вкрали те, що ви задумали. Це дуже чудово. Я дуже поважаю, люблю животних, бо теж наше животне, бачите, теж підкармлюємо. Отже, як було зазначено, в Житомирі облаштували 100 поїлок. Чи плануєте збільшувати їхню кількість у місті Вінниця? Так, далі ми хочемо робити і годівниці, і поїлки, все на одній ніжці. Багато людей просили, встановіть, будь ласка, в нашому районі ще таку годівничку. Мені зручно виходити з дому і насипати їжу тваринам. Багато тварин бігають у дворах. Тобто годівничка на базі цієї конструкції, що вже є. Ну, зимою вода буде замерзати, якщо сильні зими будуть, а їда буде підсипати немного, щоб вони ще кушали. Наприклад, в Житомирі волонтери співпрацюють з ОСББ, вони по їхніх запитах облаштовують ці от поїлки. Чи плануєте ви налагоджувати подібну співпрацю? Так, ми могли б також зробити. Проте дуже багато студентів, волонтерів хочуть самостійно щось робити. Якщо нам буде не вистачати якихось ресурсів або дозволів, ми будемо заручатися підтримкою, звичайно. Але поки що нам вистачає того, що роблять студенти-волонтери. Чи зверталися ви до місцевої влади в процесі облаштування поїлок? Так, зверталися. Ми зверталися по дозволи. Одна з волонтерів запитувала місцевої влади, чи можна, де можна встановлювати дані поїлки, чи, можливо, вони допоможуть нам зробити перші конструкції. Звичайно, нам допомагала, вона сказала, що можна розташувати, де, як, що. Вони навіть радили, де саме потрібно ставити там, де є камери, або розповідали, де є камери по місті, щоб нам було, звичайно, зручно це робити. А до речі, про камери, як ми дивилися в сюжеті Житомира, що жителька Житомира побоюється, що можуть вкрасти. Чи є дійсно така небезпека? Звісно, є. Тим більше у нас вони йдуть железні, місочки алюмінієві. І за це у нас люди такі, що можуть, кому, може, не вистачає денег, або ради інтересу себе домой для своїх животних поставити. Ну, все може бути, хто живе в частному домі. Тобто не виключаємо нічого. Стосовно вартості мисочок і взагалі їхнього встановлення, скільки собі вартість однієї поїлки, чи рахували ви це? Так як нам з метал безкоштовно надали, і самі мисочки теж надали нам безкоштовно волонтери, ми виготовляли лише таблички самі, і ми разом це все збирали. То можемо сказати, що ціна такої таблички однієї близько 50 гривень для нас. Якщо це буде металева конструкція або ми будемо робити подвійно, то це близько 200 гривень буде. Подвійно ви маєте на увазі з годівницею? Так, з годівницею разом. Це теж буде металева миска, аналогічна, так правильно я розумію. Mm-hmm. Яким чином вам вдалося зібрати кошти і скільки часу це зайняло? Через групу в Вайбері. Так. Ви виключно через групу в Вайбері? Так. Настя створила групу в Вайбері. И вот ну, поступило такое предложение, кто хотел, мог помочь. Люди сбрасывались, разделили сумму. Волонтери, сами, которые были в группе, их было близко 15 осіб.
Це вже були ті, хто готові допомагати. Я запитала, чи хочете ви допомогти фінансово, чи, можливо, фізичною працею, там, встановлювати саме. Всі одноголосно сказали, що будемо надавати кошти. Ми скидались коштами і вже, відповідно, виготовляли їх. Тобто це були ці 15 осіб. Як ставляться вінничани до облаштованих поїлок у місті? Чи моніторили ви ситуацію, чи запитували, можливо, вже після встановлення? По-різному, мені кажеться. Тобто по-різному? Да. Що ви маєте на увазі? Ну, хто-то проти цього. Чому проти? Говорять, що краще б ми їх стерилізували, животних, чим ставили їм воду. Я говорю, ну, від води ж вони не будуть розмножатися. Чи співпрацюєте ви, наприклад, з муніципальним притулком, який веде облік бездомних тварин? Чи, можливо, плануєте це робити, Настю? Зараз процес, поки ми підготовлюємо ще проєкт з годівницями, ми збирали кошти для притулку «Островок». І допомагали там їжею, закупляли продукти. З муніципальним ми не співпрацюємо. Ми можемо допомагати. Це в майбутньому також ми б хотіли співпрацювати з ними. Але на даний час – ні. Працювали. Чи допомагають вінничани безпритульним тваринам? Ми запитали у соцмережі Facebook. Давайте послухаємо думки вінничан з цього приводу. Підгодовую, особливо котів, не завжди маю з собою пачку волого корму. Іноді просто купую його і кидаю в сумки, поки на дорозі не стрінеться пухнастий. Іноді, коли просто зустрічаю на вулиці хвостатих, йду в найближчий магазин. Також ми з мамою знаємо, що тваринки живуть біля смітника і спеціально для них окремо відкладаємо харчові залишки і їжу, а виносячи сміття, кидаємо то окремо. Я підгодовую і котів, і собак. Бачу, інші люди з нашого двору теж це роблять. Виносять їжу і водичку лишають. Це не дуже естетично, але... А ще там харчуються голуби, вони їдять все. Я завжди собак в нашому дворі підгодовую і неодноразово бачив, що сусіди теж годують. Ми з сином підгодовуємо котів. Собак, якщо чесно, боюсь, бо мала сумний досвід, коли бездомний пес просто підскочив і вкусив мене за ногу. Оскільки маємо вагому причину і не можемо завести тварину вдома, а навчати дитину до піклування та любові до тварин треба, тому в сквері поряд з будинком годуємо котів. Дехто з сусідів також підгодовує, інші сваряться і проти цього. Але там їх більше 10. Зрозуміло, що самі вони не в змозі прохарчуватися чи елементарно знайти воду у спеку. Для мене допомога братам нашим меншим – це показник, наскільки людяна особа і скільки в неї є співчуття. Троє котів породи українська дворова на хазяйстві. Періодично з'являється четвертий, але якось прилаштовується. Підгодовуємо за можливості, відвозимо на стерилізацію. Ну і літом поїлки на районі ставимо. Отже, як ми почули, є різні відповіді, там меншості, хто не дуже підтримує ініціативу з підгодовування тварин. Як ви можете прокоментувати ці відповіді, які ми щойно почули? Коли вперше ми публікували пост тим, що ми вже зробили, встановили, в різних групах Вінниці почалось обговорення цього. Деякі писали, що ми за таку акцію, нам дуже подобається, що ви робите хороші справи, ми любимо домашніх тварин, відповідно, безпритульних тварин, допомагаємо їх. Інша частина поділилась на ту, яка була не в захваті. Писали різні коментарі. Звичайно, дехто писав, я боюсь собак, я не хочу, щоб їх, наприклад, підгодовували. Я проти того, що безпритульні тварини ходять містом. Ми вирішили створити власне опитування на нашій сторінці, чому саме люди проти. Визначили... Що з'ясувалося? 90% було за, лише 10% було проти. Ми створили пост про те, щоб анонімно люди надсилали відповіді. Казали, чому саме ні, можливо, ми щось робимо неправильно, можливо, нам потрібна допомога, щось порадять. Проте жодної відповіді не надійшло. Тобто люди не могли аргументувати, чому вони проти. Так. Ксенія, ви як вважаєте, чому люди можуть бути проти безпритульних тварин і чому не можуть керуватися? Ну, може, деякі тварини кидаються, може бути таке, звісно. Ну, а другого варіанту я не бачу. Самі люди винуваті в тому, що у нас так багато дворових животних. Я вважаю, що це ми винуваті в цьому.
Стосовно повернімось до теми збору коштів, ви збирали через соцмережі і для цього використовували Viber. Чи використовували ви, наприклад, Facebook, Instagram, чи користуєтесь наразі цими мережами для популяризації, зокрема, вашої ідеї з одного боку, а з іншого боку для збору коштів на реалізацію ваших ідей? Самі поїлочки, на рахунок них лише збирали кошти у Вайбері волонтерів ті, які згодилися на це, які згодились допомагати, встановлювати їх і збирати. Лише ці люди, ось 15 осіб. Щодо допомоги притулку, то ми використовували сторінку в Інстаграмі і вже створювали пости, різні люди, навіть з різних міст. Ці пости приймали на свої сторінки і так залучали інших, і надсилали гроші. Ну і через Інстаграм теж, коли Настя дала ідею, робили репости, і щоб більше людей бачили. Тобто через Інстаграм розказували людям про те, що збираємося робити. Останнім часом в інтернеті почастішали випадки шахрайств, пов'язані з тим, що на якісь благодійні ініціативи, наприклад, збирають кошти. Чи надаєте ви, наприклад, скріни підтвердження, на що вони витрачені, як на це вінничани реагують? Чи вимагають вони хоча б цього? Так, звичайно. Через то ми створили цю сторінку. Ми в актуальному на нашій сторінці закріплювали саме таку сторіс про те, що ми збираємо кошти. Кошти на притулок, такий-то островок. Робили посилання на сторінку цього притулку, робили скріни надходжень грошей. І люди в коментарі відповідали, це мій скрін, це я надсилав. Дякую, що робите скрін. Ми робили скріни, потім робили виписку з банку, що дійсно ці гроші надійшли на такий рахунок. І вже як закупляли, теж робили фотографії чеків, фотографії продукції і робили пряму трансляцію, коли приїжджали в притулок і віддавали це все тваринам. А чи є можливість завдяки вашим групам і сторінкам в соцмережах допомагати тваринам не коштами, наприклад, а там кормом, можливо, медикаментами? Чи залишаєте ви таку можливість? Ми збирали кошти і запитували саме в притулках, що їм потрібно, щоб не давати гроші, а приносити корм. Деяку суму ми віддали, щоб закрити борги, тому що в зоомагазини, тому що притулки беруть в борг деякі медикаменти або корм. Ми закривали борги і робили також закупки з кормами і ліками і відвозили саме продуктами. Ми не давали. Хтось може допомогти кормом или медикаментами, может писать на эту страницу, давать медикаменты, или даже завозить прямо. Не ту саму сторінку, те, що в Інстаграмі, правильно? Да. Так. Як багато наразі підписано на цю сторінку осіб? Близько 100 осіб лише. Яким чином ви плануєте популяризувати ідею із допомоги безпритульним тваринам у місті Вінниці? От які, можливо, кроки ви хочете зробити, ініціативи, Ксенія? Ну, будем просить помощи через репосты, опять же, рассказывать людям поболее, чтобы они добавлялись, помогали, чтобы не... Ну, надо как-то животным по-любому помогать, потому что они без нашей помощи сами ничего не смогут. Анастасия? Далі, так як ми хочемо робити годівниці, ми будемо теж робити ось репости, що хочемо працювати. Багато людей, які хочуть залучити саме підтримку і зробити так, щоб допомогти нам. Не всіх є можливість давати фінанси, тобто ми пишемо, якщо ви хочете допомогти, ми знайдемо для вас роботу. Або ви будете встановлювати, або ви фінансово будете допомагати. Тобто для всіх охочих ми робимо це. Далі плануємо, звичайно, допомагати притулкам, встановлювати такі поїлочки та годівниці. Також вступила така ідея від людей, щоб робити якісь, можливо, будки для собачок. Теж і це мені дуже подобається ця ідея, тому що взимку досить холодно, і ці собачки ходять в під'їзди і заважають людям. Тобто стосовно годівничок, скільки ви наразі запланували їх зробити, і чи триває збір коштів на створення годівничок для тварин? Зараз іде прорахунок, скільки нам потрібно на певну годівницю. Я займаюся макетом, як воно буде виглядати. Зараз це ще іде процес. Ми не збираємо кошти до тих пір, поки ми не будемо знати чіткої суми, скільки нам потрібно. Тому що я вже говорила, що ми робимо скріни, ми робимо виписку з банку, щоб люди нам вірили. Дуже багато людей просто
беруть нашу сторінку там і пишуть свою карту, наприклад, або там карту когось. Так, багато так. Тобто ви зіштовхували таким. Так, було. Нагадаю, ви дивилися тему дня про допомогу безпритульним тваринам у місті Вінниці, зокрема про встановлення 20 поїлок для чотирилапи, говорили ми сьогодні. У мене в гостях була волонтерка Анастасія Троян та волонтерка Ксенія Корчак. Дякую, дівчата, що завітали. Бережіть себе і своїх близьких. Побачимось на Суспільному. До зустрічі!